Нагадаю, в ефірі нова порція комфортних порад, що допоможуть створити особливу атмосферу у вашій оселі. Якщо ж ви все ще у пошуках ідеального житла, тоді для вас наш перший сюжет про переваги житлового комплексу «Зелений квартал» із вуст його майбутніх мешканців. Сучасний житловий комплекс «Зелений квартал» впевнено росте у поверхах та продовжує збільшувати кількість щасливих власників доступного житла. Довіра клієнтів – основний напрямок роботи компанії «Стандарт Інвест». Відтак забудовники намагаються не лише пришвидшити терміни здачі житла, а й продовжують активно оздоблювати кожний сантиметр новобудови та всіляко прикрашають і внутрішній дворик, і прибудинкову територію ззовні. Зеленому кварталу можна довіряти, про це з упевненістю говорять власники сучасних квартир. Пані Ніна розповідає, довго обирала серед різноманіття новобудов, однак зробила вибір саме на користь зеленого кварталу. Знаєте, що я багато пройшла по городу новобудов. Ну, коли прийшла сюди, мені тут сподобалось, планіровка сподобалась і місце розташування. Що тут? Зелений квартал, він відповідає зеленому кварталу, швидко будується. З цим погоджується і Олена. Дівчина – одна з тих, хто невдовзі заселиться в омріяне житло європейського рівня. Каже, зелений квартал поєднав в собі безліч переваг, які раніше важко було знайти в одній новобудові. Свій час, коли тільки з чоловіком вирішили купувати житло, об'їхали дуже багато забудовників по місту. І сюди потрапили взагалі випадково. Просто проїжджали повз будинок і побачили, що щось таке зелене серед дерев. Під'їхали ближче, нам дозволили зайти, подивитися на планіровки квартир. Дуже сподобалася якість будівництва. Тобто одразу видно було, що дійсно в два кирпича будується, що гарна якість виконання робіт. Після цього вже стало більш детально вивчати самого забудовника, дізналися, що дійсно будує, здає, можна довіряти. І після цього вже стали вибирати серед планувань. Планіровки були самі різні, вибрали таку, як саме більше підійшла до душі, напевно. Зараз дуже задоволені вибором. Якщо ви теж бажаєте стати одним з щасливих власників квартири у зеленому кварталі, на вас чекають у відділенні продажу, що знаходиться на території житлового комплексу. Не прогавте шанс придбати житло своєї мрії. Зелений квартал ласкаво запрошує вас додому. Будувати житло своєї мрії – справа непроста. Полегшити її зуміє компанія «Поділля Постачбуд», що пропонує якісні будівельні матеріали. Про переваги будівництва з керамічних блоків – дивіться далі. Вирішили збудувати дім своєї мрії? Тоді саме час подбати про вибір якісних матеріалів. Тепла кераміка вже давно є лідером серед будівельних матеріалів у Європі, а віднедавна звести надійний будинок без зайвих витрат можуть і українці. У Хмельницькому сучасні високотехнологічні будматеріали радимо шукати в магазині підприємства «Поділля Постачбуд», що пропонує якісні керамічні блоки відомих, а головне – надійних європейських та вітчизняних виробників, з якими співпрацює більше 10 років та є офіційним дистриб'ютором цих компаній. Компанія «Поділля Постачбуд» уже 10 років на ринку будівельних матеріалів. Свою діяльність ми розпочали з продажу керамічних блоків «Поротерм», що є відмінним матеріалом для індивідуального будівництва житла. Блоки поризованої кераміки – відмінний будівельний матеріал, що поєднує в собі переваги цегли і високі теплоізоляційні властивості. З великоформатних блоків можна збудувати одношарову стіну, що не вимагає додаткового утеплення та має безліч переваг, серед яких довговічність і теплоізоляція. Більше того, керамічні блоки – це єдиний матеріал, що дозволяє будувати одношарові стіни, що задовільняють вимогам енергозбереження в Україні і не потребує додаткових витрат на утеплення будинку. Завдяки розмірам блоків, які в кілька разів більше, ніж у звичайної цегли, суттєво знижується необхідна кількість матеріалу. Тому їх використання є економічно обґрунтованим та безсумнівно вигідним. Кладка стін з керамічних блоків відрізняється від цегляної більшою простотою і технологічністю.
Будівництво з великоформатних блоків зменшує кількість розчину в 3 рази, спрощує технологію укладання і підвищує продуктивність складки. При підрахунку кількості керамічних блоків для вашого будинку бажано врахувати наявність добірних елементів, таких як половинка блока, кутовий блок. Ці елементи полегшать роботу будівельникам та зменшать відходи від розбиття блоків під час їх підрізки. А ще саме цей будівельний матеріал може похизуватись міцністю та вогнестійкістю. Керамічні блоки, що пропонує Поділля Постачбуд, відрізняються високим рівнем стійкості до впливу низьких температур та вологи. Вони мають хорошу теплопровідність і дають можливість створити в приміщенні сприятливий мікроклімат. Серед найякісніших керамічних блоків, яким часто віддають перевагу професійні будівельники, є Поротерм. Будуйте дім вашої мрії з керамічних блоків. Таким чином ви заощадите час на будівництво, зекономите кошти та отримаєте можливість раціонально використовувати теплові ресурси свого будинку. Стіни вашої оселі дихатимуть теплом та затишком завдяки продукції підприємства «Поділля Постачбуд». Висока мода залишила свій слід і у дизайні інтер'єрів. Шанувальники вишуканого стилю Роберто Кавалі мають нагоду оздобити своє помешкання керамічною плиткою всесвітньо відомого бренду. Про інші ексклюзивні пропозиції від салону «Акварум» дивіться далі. Комфорт та затишок помешкання створюють якісні оздоблювальні матеріали. Їх радимо шукати у салоні «Акварум». Завдяки широкому модельному ряду продукції для ванної кімнати та решти куточків помешкання ви зможете зробити ремонт зі смаком. У цьому вам допоможе унікальна дизайнерська плитка від бренду Roberto Cavalli. У розробці модельєра кілька колекцій керамічного покриття, кожна з яких вирізняється дивовижним поєднанням вишуканого дизайну та високої італійської якості, що є козирем фабрики «Керамік Річетті». Керамічна плитка Roberto Cavalli Home пропонує шукачам стильного оздоблення колекцію Rinascimento 3 типів та 7 кольорів. Модну колекцію прикрашають квіткові мотиви, візерунки та спеціальні вставки з автографом дизайнера. Та головне, цей керамограніт ідеально передає красу натурального дерева та з неймовірною точністю імітує паркет. А ще дизайнерська плитка даної серії поєднує в собі привабливість натуральних матеріалів з практичністю та довговічністю керамограніту. Саме тому колекцію Rinascimento можна вважати універсальною. Чудово імітує дерево і колекція Signoria, представлена у 6 кольорових рішеннях відповідно до типів деревини. Родзинкою цієї серії є ледь помітний візерунок, нанесений на дерев'яну структуру керамограніту. Крім того, оздоблювальний матеріал колекції призначений для довготривалої експлуатації. Його виробляють на найновішому обладнанні, завдяки чому він відповідає міжнародним стандартам якості та екологічності. А ще він може похизуватись міцністю та стійкістю до пошкоджень. Елегантна та стильна колекція підкреслить розкіш та додасть ексклюзивності вашому помешканню. Зробіть свою оселю модною та стильною разом із салоном «Акварум». Крім того, тут краща якість і краща ціна. Час прощатись. Бажаю вам комфортного тижня та швидкого вирішення усіх ремонтних та квартирних питань. Побачимось!